Ініціатором постановочного затримання на навчаннях військових біля будівлі Саксаганської райради були не журналісти і не обвинувачуваний у справі інструктор-волонтер Ігор Петренко, заявили сьогодні опитані свідки пригоди. До нас підійшов Михайло Попонін, як мені стало відомо. Згодом, як його звуть, він не називався. Людина була у військовій формі з нашивкою 42-га, так, штурмова рота. Він підійшов і запитав, чи цікаво нам би було зняти кілька кадрів постановочних затримання, так би мовити, терориста, який намагатиметься увійти до приміщення Саксаганської райради. Що було далі, відомо напевне. В'ячеслав Волк добровільно, на чому наголошують і опитані свідки, визвався зіграти роль порушника. Показове затримання, кілька больових прийомів, і В'ячеслав зникає за дверима будівлі райради. Далі – постріл. Із його наслідками борються військові медики у львівському шпиталі. Сам В'ячеслав і досі прикутий до візка. У той же час учасники подій з'ясовують, коли саме описаний сценарій мав зупинитися. Я казав про те, що В'ячеслава затекли ноги, що він не зможе нормально далі йти, якщо це продовжувати його утримувати і так далі. І просив зупинити. Кажу, давайте зупиняти. Так, я відповіла, давайте так. То ви сказали, давайте продовжуйте, чи давайте... Ви запропонували, давайте зупинимося, відповідно, ми відповіли, так, давайте, як вважаєте за потрібне. Ви сказали, зупинимося, не давайте безумовно. Інше питання, навіть більш важливе, звідки з'явилася бойова зброя. Командири із Саксаганського військомату розповіли, стрілкову зброю тоді мав кожен призваний на навчання. Інструкторам-волонтерам було дозволено мати лише навчальну із патронами у вигляді пластикових кульок. Це, як свідчать, тримали на контролі. Якимось чином перевірилась наявність будь-якої зброї у таких добровільних інструкторів? Так. Перед початком навчальних зборів, безпосередньо в ході проведення навчальних зборів, кожен день. Однак перевірити наявність небезпечного стрілецького знаряддя Вигоря Петренка у той день не мали змоги. 6 липня запрошений інструктор відпросився із навчань до 2 години дня. І про своє повернення до роботи, як і про участь у незапланованих постановках, організаторів навчань не попереджав. Він не є військовослужбовцем і не призваний був на ці збори, і безпосередньо доповідати він, це на його розсуд. Допитувати свідків у справі В'ячеслава Волка продовжать на наступному засіданні. Його призначили на 30 січня. Всеволод Прокоф'єв, Владислав Талалай. Цей день.